Вітаю вас, пані та панове. Розпочинаємо вечірній інформаційний блок. В студії працює ведучий Євген Скрипник. І сьогодні будемо говорити про такі події. Мобільна медицина. Районами області курсуватиме трейлер з сучасною апаратурою для ранньої діагностики онкозахворювань. Знову земельні пристрасті. У Кіровоградському районі селяни не можуть забрати свої наділи у фермера. Люди в камуфляжі зі зброєю та блокпости. У Голованівському районі тренують резервістів. Про це і не тільки, далі з подробицями. Мобільна медична консультація запрацює на Кіровоградщині. Районами області курсуватиме трейлер, укомплектований сучасною медичною апаратурою для ранньої діагностики онкологічних захворювань. Сільські жителі матимуть можливість пройти безкоштовне обстеження на високоякісному обладнанні, не добираючись до районного чи обласного центру. Подробиці від Ольги Склярук. Ось так виглядає мобільна медична консультація на колесах. 18-метровий трейлер з автономними джерелами електроенергії та інтернетом. Всередині – сучасний мамограф. Подібні апарати мають лише 6 районів Кіровоградщини і медзаклади обласного рівня. Дуже багато цієї патології не виявлено, тому рання діагностика дуже важлива. Перш за все, це рак молочної залози. Кожна восьма жінка за своє життя захворіває на рак молочної залози. Це найчастіша онкологічна патологія в світі. Відповідно, мамографія і УЗД молочних залоз – це є методи обов'язкові для обстеження для жінок. Мобільна медична консультація також укомплектована УЗД-апаратом експертного класу та гінекологічним кріслом. Цієї апаратури достатньо, аби на ранніх стадіях виявити онкопатології. Пересувна діагностика особливо актуальна для сільського населення, зазначає ініціатор проєкту. У нас не всі можуть отримувати об'єктивну, бистру і правильну консультацію за рахунок долучення сюди апаратури. Сьогодні в цій медичній мобільній консультації є мамограф, є зінкологічне крісло, є УЗІ-діагностика, можливість використовувати лабораторні дослідження. Тому для того, щоб наблизити оцей момент пацієнта і обстеження, і задумований такий проєкт. Підтримав проєкт Український центр томотерапії, який впроваджує державно-приватне партнерство в області. За їх допомогою мобільна консультація виїздитиме в райони і безкоштовно проводитиме обстеження. Організовувати населення на місцях мають сімейні лікарі. Їх і зібрали на презентацію проєкту. З вашим участям і з вашою допомогою ми очікуємо те, що ми будемо приїжджати по вашому визову. Ви організовуєте ваше населення, яке к вам прикріплено. Ви будете контактувати з отдільним менеджером, який буде закріплений по телефону, і визивати на себе цей трейлер. Він буде приїжджати к вам рівно на те час, яке вам необхідно, із розрахунку, що даний борт не зможе обслужити більше, ніж 25 чоловік в день. Проект є амбітним і дуже своєчасним, зазначає заступник міністра охорони здоров'я. Говорить, лікування онкопатології на пізніх стадіях лягає великим фінансовим тягарем на родичів хворого. Коли ж ми вчасно виявляємо захворювання на ранній стадії, воно, як правило, збільшує відсоток людей, які залишилися в живих, воно покращує загалом сам процес лікування. І саме головне, він для хворого стає в даному випадку економічно не таким тяжким, як у випадку, коли є запущений випадок. За потреби мобільну медичну консультацію можна доукомплектувати іншим обладнанням. З наступного тижня трейлер відправиться у своє перше відрядження у Знам'янку. Ольга Склярук, Олександр Донцов. День за днем. Життя після реформи. В обласному госпіталі для ветеранів медики, учасники бойових дій та громадські активісти обговорили зміни в медичній системі України. Говорили, зокрема, про те, як позначиться реформа на якості надання послуг бійцям, ветеранам різних категорій та людям з інвалідністю. Нині в проєкті реформи передбачається безкоштовне обслуговування поранених учасників АТО. Однак немає інформації про безоплатне надання допомоги усім іншим категоріям ветеранів. А їх нині на території лише Кіровоградщини більше 30 тисяч. Тож учасники зібрання вирішили дане соціальне питання винести як пропозицію до змін у реформі. Ми за реформу. Ми хочемо реформи, ми дуже прагнемо цієї реформи. Я як лікар, як менеджер, я двома руками за цього реформування. Але ж я хочу, щоб ми із водою не виплеснули плод цієї реформи.
2 мільйони гривень виділили на вартісне медобстеження атовців з Кіровоградщини. Про це повідомив директор департаменту соцзахисту населення Олександр Дугаров. Це додаткові кошти, які реалізовані в рамках обласної програми соціальної підтримки учасників АТО та їх сімей. Більше 2,5 мільйонів цього року передбачили на виплату одноразової допомоги, придбання путівок та санітарно-курортне лікування. Окрім цього, додаткові 2 мільйони гривень надійдуть у медзаклади, в яких бійці зможуть пройти безкоштовне обстеження. Серед них МРТ, комп'ютерна томографія, діагностика гепатитів Б і С, гормонів щитоподібної залози та ВІЛ-інфекції. По нашій обласній лікарні це діагностика гепатиту типу Б і С, гормонів щитоподібної залози. На обласний центр профілактики та боротьби з ВІЛ-СНІДом плануються видатки для діагностики ВІЛ-інфекції. На обласний кардіологічний диспансер плануються видатки для здійснення безкоштовно для цієї категорії коронарографії. Обласний госпіталь для ветеранів війни буде здійснювати безкоштовно також експрес-діагностику на вірусний гепатит Б і С, а також виділено досить суттєва сума коштів для проведення обстеження МРТ та СКТ. Земельні пристрасті на Кіровоградщині не вщухають. В реакцію день за днем звернулись жителі села Грузьке Кіровоградського району. Розповіли, що роками здавали землю місцевому фермеру. Цьогоріч, за словами пайовиків, термін оренди стікає, тож вони вирішили забрати свої наділи, бо їх не влаштовує плата. Та виник конфлікт з фермером. Чому, розповість Яна Семенюк. Підприємство «Саторі С» землю здає чи не все село Грузьке від початку створення господарства у 99-му році. Тоді власники наділів підписали договори оренди до 2010 року, а у 2007-му додаткові угоди теж на 10 років. Нині, коли термін завершується, селяни вирішили свої наділи забрати, але не змогли. Ми підписали, тут приходили, оформлялися на гроші, хто на зерно, і у 2007 році. А вони заключили у державному земельному заключили, вже підписали у 2010 році. То виходить, що ми вже не на 10 років, а на 13 років. За умовами договору земля перебуватиме в оренді у Саторі С ще 3 роки. Ще одна з причин невдоволення селян – розмір виплат. Мовляв, ті орендодавці, що цьогоріч підписали з фірмою нові угоди, вже на наступні 10 років отримують значно більше грошей. Вони кажуть, ви не взяли по 10 тисяч, не підписали договор, значить вам буде по 4 там, ну, з копійками, а тим по 10 тисяч. Ну, ми ж то підписували раніше, а чого ж нам так, а їм так. Невдоволені і ті, хто отримує плату за землю урожаєм, а не грошима. Він нам зерно дає в декабрі місяця спеціально. У людей получають вони, тільки жнива зразу й получають, привозять додому людям. А в нас іди плати за машину 100 гривень, стой під забором, вісова на второму етажі, що вони там важуть, ніхто не знає. Щоб з'ясувати спірні питання, власники наділі вийдуть на підприємство. Його керівник проживає в іншій країні, тому вийшов на скайп-зв'язок. Пайовики одразу питають, чому не можуть забрати зараз свою землю. Ми підписали, значить, додаткову угоду в 2007 році, а в 2010-му ми вже підписали договор. А додаткова угода зареєстрована і договор у 2010 році. Чого 3 роки ви не могли зареєструвати договор і додаткову угоду? Тому що для того, щоб зареєструвати договор, необхідно було пройти дуже багато технічних моментів. Це ж не те, що положили договори в шухляд. Договори реєструвалися, але вийшло це на 10-й рік. Юрист підприємства уточнює, почали підписувати договори на наступний термін завчасно, тому що тогочасне законодавство відрізнялось від нинішнього. На сьогоднішній день набирає чинності з моменту підписання, от ми уклали і зареєстрували. На сьогоднішній день реєструється не договір, а речове право, тобто право оренди. І на той час законодавство передбачало, що договір набирає чинності з моменту державної реєстрації. Тобто ми могли його підписати, але діяти він почне тільки після того, як його зареєструють. Чому частина пайовиків отримує більше грошей за землю, ніж інші, на підприємстві пояснюють умовами нових договорів, за якими збільшили відсоткову ставку для орендодавців. Селян така відповідь не задовольняє. Але розірвати угоду в односторонньому порядку не можна, заявляє керівник підприємства. Моє пропозиція, якщо ви хочете забрати землю зараз, виплатіть мені упущену вигоду.
і забирайте землю ще. Почувши такі відповіді у людей, тепер ще більше запитань, що робити далі, не знають. Треба заплатити, то за ці 3 роки до 2020 року неустойку йому. За це землю я тепер не знаю, як ми чи будемо забирати, чи будемо до 2020 року ждати. Селяни кажуть, стали заручниками ситуації і не знають, що робити далі. Яна Семенюк, Анатолій Басистий, «День за днем». І до уваги автомобілістів. Наступного тижня в Олександрії перекриють рух транспорту через міст. Там лагодитимуть шляхопровід на ділянці Знайменка, Луганськ і Зварине. На цей ремонт чекали декілька років. Наразі розпочали підготовчі роботи по демонтажу прогонових будов з їх подальшою повною заміною. Вартість об'єкту – більше 7 мільйонів гривень. Щоб не виникло транспортного колапсу, дорожники радять водіям їздити в об'їзд. Пропонують ось таку схему. Відремонтувати шляхопровід планують до кінця жовтня. Понад 1 мільйон гривень не вистачає міській владі Кропивницького, щоб забезпечити всіх, хто звернувся за матеріальною допомогою. За півроку коштів у міської влади попросили 2,5 тисячі людей. Це майже вдвічі більше, ніж за аналогічний період минулого року. 1,5 тисячі звернень комісія вже розглянула. Про те, щоб забезпечити допомогою усіх, хто її потребує, в міській раді шукатимуть додаткові кошти. Станом на 30 червня 2017 року грошову допомогу надано 1527 мешканцям міста на загальну суму 4 332 тисячі 230 гривень. Середньомісячна потреба щодо надання матеріальної допомоги складає 172 тисячі 600 гривень. Тому додаткова потреба до кінця цього року становить 1 208 тисяч 200 гривень. Наймасовіші командно-штабні навчання з територіальної оборони стартували в Україні. Проведуть їх під командуванням командувача сухопутних військ України. Мета – підготувати підрозділи територіальної оборони для виконання практичних завдань. Всього в Україні призивають кілька тисяч резервістів. Це чоловіки, які за станом здоров'я чи віком не можуть виконувати завдання у складі бойових підрозділів на передовій. Протягом 10 днів вони мають пройти прискорений курс з військової підготовки. На навчанні в Голованівську побував Сергій Михайлович. Ось уже кілька днів у Голованівську військова обстановка. Люди в камуфляжі та зі зброєю охороняють державні будівлі, патрулюють населений пункт і чергують на блокпостах. Наметове містечко організували просто посеред поля. Таким чином практичні навички відпрацьовують резервісти місцевого загону територіальної оборони. Військовий полігон облаштували на місці старого недіючого кар'єру. Умови тут максимально наближені до бойових. Тут є справжній блокпост, далі вузол радіозв'язку, місця для тактичних занять та стрільбище. Готові? Да. Готові. Бігом, марш! Бігом! В ролі інструкторів зі стрільби – розвідники 3-го окремого полку спецпризначення. Вони не зважають ані на вік добровольців, ані на їх статус. Інструктори тут тренують як на передову. Ви ж самі бачили. Надів бронежилет, каску, 4 магазини із автоматами. Бігом, бігом, не вжираючи, що тобі вже під 60. Чим швидше біжиш, тим менше потір. До загону тероборони призвали майже 300 жителів Голованівського району. В основному це чоловіки, які за станом здоров'я чи віком не можуть виконувати завдання у складі бойових підрозділів на передовій. Пан Петро займає посаду сільського голови. Каже, востаннє тримав автомат 30 років тому під час служби в радянській армії. Тільки взяв автомат і готовий до бою. Вогнева підготовка, вона сказується після служби в радянській армії. А ось вже запам'ятати тактичні навчання чи поновити їх, це для такого віку трішки складновато. Влучно цілять не всі. По-разному, то тобто, сідав по-разному, 9-10. Буває молоко. ДПІ у нас була ще в школі. Це вже 20 років пройшло після школи. Заняття проходять цікаво. Хлопці кажуть, що 10 днів мало. Кажуть, давайте місяць-два. Ознайомитися із українським досвідом приїхали представники добровольчих сил охорони краю Литви. Подібні навчання вони проводили і в себе, одразу після початку російської агресії на сході України. Вважають, територіальні загони оборони мають перевагу завдяки тому, що захищають свій край місцеві жителі. Вони знають один одного, добре орієнтуються в місцевості та мають стимул. Очень хорошо, что эти учения происходят не в полигоне, а в цивильной среде, там, где конфликт может происходить. Второе,
что это, в это дело включены все организации, все сегменты цивильной власти, не только военные этим занимаются. Встретили здесь очень много инструкторов с АТО, так мы, наверное, набрали больше опыта и посмотрели, как ваши ветераны АТО это делают. Мета навчань, які відбуватимуться у кожному регіоні – підготовка загонів тероборони напередодні масштабних навчань російської та білоруської армії в Білорусі «Запад-2017», які заплановані на вересень. Українські генерали проводять паралелі з навчанням росіян поблизу кордонів з Грузією «Кавказ-2008». Після завершення навчань техніка, боєприпаси, матеріальні засоби приховано залишились в районі навчань. Публічно і офіційно було заявлено, що особовий склад повернувся в пункти постійної дислокації, їх дійсно повернули. А потім протягом 2-3 діб приховано перекинули і раптово розпочали агресію. Надалі протягом липня-вересня в Україні проведуть комплекс навчань різних видів Збройних сил з метою підготовки та адекватного реагування на існуючу загрозу. Сергій Михайлін, Сергій Баранюк. День за днем. Наразі це всі новини. Якщо маєте що повідомити, надсилайте листи на електронну адресу dzden.news@ukr.net. Трохи згодом в темі дня будемо говорити про децентралізацію. Не пропустіть.